2 вересня. Початок демонтажних робіт на вулиці Воскресенській. Літній кінотеатр «Експрес» дожив своє і має поступитися місцем житловому комплексу. Нема питань. Але поруч 19-та середня школа, яка уже натерпілася від іншого будівництва. Втім, підрядник запевняє, цього разу нікому шкоди не буде. Школа ніяк не потерпить від нашої сторони. Дивіться, там грузовики, якийсь там кран, який грузить. Мабуть, мусор. Якісь тут зварювальні роботи. А буває, тут ще розпілюють метал, який тут знаходиться. І тут взагалі знаходиться невозможно. Провітрювати кабінети і одночасно проводити уроки неможливо, розповідає директорка 19-ї загальноосвітньої школи Дніпра. Пані Марина пояснює, персонал школи не проти демонтажів, будівництва і супутніх робіт. Ба більше, навіть і хочуть, аби поряд з'явилася облагороджена місцина і культурний простір. Єдине, чого просять – змінити графік роботи. Ми хочемо, щоб цей закуточок, який був занедбаний стільки років, зробили таким, який приносив би радість. Я звернулася по допомогу до батьків. Вони розмовляли, телефонували на гарячу лінію до мера. Да, нам пообіцяли, що передивляться графік роботи цих демонтажних робіт, що не буде шуму, не буде пилу. Вочевидь, на будівельників зауваження чиновників, якщо вони дійсно були, враження не справили. Шум, пил, вібрація та інші супутники будівельного процесу заважають усім – і вчителям, і учням. Впливають не лише на концентрацію уваги, а й на здоров'я. Багато пилу, через пил в мене є алергія на пил, я починаю чихати. І дуже складно сидіти на уроках і відповідати, і слухати вчителя. Це дуже заважає. Коли ти сидиш у вікна і в тебе контактні лінзи, вони завжди цей пил, він попадає у очі, вони починають слізитися. І дуже складно це якось змінити, дуже складно якось поправити лінзу, тому що руки також грязні від цього пилу. В нас немає умов для того, щоб перенести навчання в другий кабінет. Тому при таких умовах треба проводити уроки. Той шум, який йде із-за вікна, дуже-дуже нам заважає. Дуже заважає. Це заважає не тільки навчальному процесу, але й здоров'ю дітей, тому що він набагато сильніший, чим потрібно їм чути. На територію, де зараз доламують старий літній кінотеатр «Експрес», знімальні групи не пустили. І старшого для спілкування з журналістами там зранку не знайшлося. Ви, будь ласка, знаєте територію. Ви руководство, там будете заходити. Не ходьте на територію. Представники підрядника обіцяють 9 каналу продуктивне спілкування за тиждень. Але школярі та освітяни чхають від пилу вже зараз. Кирило Бережний, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.